Сьогодні в програмі. Чи варто обирати пологовий будинок та лікаря завчасно? Які чинники впливають на адаптацію малюка в дитячому садочку? Які причини виникнення дитячих страхів? Поради спеціалістів. Безкоштовна медицина – це те, про що всі чули, але не кожен відчув на власному досвіді. Особливо це питання гостро постає перед пологами. Якщо жінка в роддом поступила, у неї немає вообще ничего, даже заплатить там за какой-то там шовный материал или там бутылочку спирта или вот, то естественно, что она не на улице родит, поверьте мне. Да, везде люди, и это люди, которые имеют милосердие и которые не оставят ее где-то и не выпхают за шею. Таких вещей не бывает. Мы живем в цивилизованном обществе. Какая бы ни была женщина, все равно ее рода разрешат. За мою практику были такие случаи, когда женщин находили даже на свалке, которые были глухонемые. Вот. Это случай был в третьем роддоме, врач-малюк был на дежурстве. Вот. Привезли глухонемую женщину со свалки, с ребенком. Правда, не было последа этого. Они писали на бумаге А4 печатными буквами. И привезли в роддом. И оказали всю помощь, какая нужна была. Роженице это и ее новорожденному. Гроші в даному випадку відіграють другорядну роль. Хотите более комфортных условий? Вам их предоставят с кожаной мебелью, с цветами цветущими. Да, пожалуйста, со всеми кондиционерами, телевизорами, розетками, спутниковой антенной, там, с чем хотите. Будут такие условия, но эти условия есть, это основание, есть юридическое такое, за это может родильный дом брать дополнительные какие-то оплату. Та чи залежать умови перебування в пологовому будинку до ставлення персоналу? Если вот здесь очень сильно багато платное, а вот там заслуживает больше внимания, как вы считаете, как поступит врач? Это же все-таки врач. Поэтому, да, он будет смотреть, ага, здесь идет все нормально, а вот там кровотечение. Как вы считаете? Ну, конечно, он же все-таки врач. Чи варто обирати завчасно пологовий будинок та лікаря? Куда душа лежит, туда можете идти, если вам очень хочется. А так, собственно, меньше всего уделяйте этому внимания. Вы родите. В любом случае, но за каждым роддомом, естественно, есть какие-то достижения и есть какие-то недостатки. Ну, людская молва, она может говорить все, что угодно. Вот. Всегда были, есть и будут какие-то неудачи и с младенцами, и с роженицами. Жизнь есть жизнь, все мы под Богом ходим. Вот. Такого нет роддома, где бы не умирал младенец или там все было в порядке. Это. Вот. Естественно, что каждый врач, в силу того, что он врач, он пытается помочь, как только он может. Вот. И ни один врач, поверьте мне, не желал своему пациенту или роженице плохого. И он старается делать все возможное. Но не всегда бывает гладко. Бывают разные патологии, которые, к сожалению, не подвластны нам, людям. Вот и все. А так роддом любой. Везде есть и комфортабельные палаты, есть и похуже. Везде прекрасные у нас специалисты. Ничего не могу сказать. Відомо, що для одних дітей відвідування дитячого садочка – це мука, а для інших – навпаки, радість. Чому так? Від чого це залежить? Не тільки психофізичний стан малюка та його особистість впливають на адаптацію, а й сукупність зовнішніх факторів. Це новий колектив, все нове для дітей. Який він? Нова будівля, нові іграшки. На яких принципах базується взаємодія всіх цих членів цього колективу? А особистість вихователя? Так вона ще й не одна в дитячому садочку. Сформувати навички позитивної поведінки можна лише тоді, коли дитина почувається безпечно. Адаптація дитини залежить від того, що батьки кажуть про дитячий садок. Буває так, що необачно батьки говорять, ось підеш у дитячий садочок, тебе там швидко навчать.
а буває навпаки. Батьки обіцяють райське життя. У дитячому садочку тобі буде дуже добре. Там багато цікавого, безліч нових іграшок. У тебе було багато нових друзів. Там добре виховати, дозволить тобі робити все, що ти хочеш. Є багато чинників, які впливають на адаптацію. Ось 8, на мою думку, найголовніших. По-перше, це вік дитини. Найважче адаптуються діти у віці від року до 2. Після 2 років набагато легше пристосуватися до нових умов життя. Дітки вже можуть трошки говорити, вже розуміють мову дорослого. Стан здоров'я і рівень розвитку – теж один із чинників, який впливає на адаптацію дітей раннього віку. Добре розвинена дитина легше переносить труднощі адаптації. Ослаблені діти частіше хворіють, важче переносять розлуку з рідними та батьками. Індивідуальні особливості дитини – теж один із чинників. Все залежить від типу нервової системи, від типу темпераменту, стилю, емоційного реагування дитини, на заборони, на зміни правила, на норми, ну і на правила поведінки. Четвертий чинник – це батьківська опіка. Наскільки дитина зможе залишатися без батьків? Сформованість навичок спілкування з однолітками та дорослими. Бажання в дитини спілкуватися лише з близькими, з родичами, чи, можливо, з іншими дорослими. Сформованість умінь і навичок самообслуговування. Уміння самостійно їсти, одягатися, роздягатися, повідомляти про свої фізіологічні потреби. Сформованість цих навичок забезпечує дитину самостійність і певну незалежність від дорослих. Ще один чинник – біологічний. Токсикози захворювання матері під час вагітності, ускладнення під час пологів, захворювання дитини в перші півроку життя. Часті захворювання до вступу в дитячий садочок можуть ускладнювати перебіг адаптації малюка до умов дошкільного закладу. Звичайний соціальний чинник. Умови життя дитини в родини, дотримання режиму дня, вміння гратися іграшками. Все це той чинник, який говорить про успішну адаптацію дитини. Дезадаптацію може спричинити конфлікт між батьками, негативне ставлення батьків до дитячого садочку, негативні відгуки про вихователя або що. Адаптація дитини до умов дошкільного закладу – це майже завжди стрес. І від тих, хто поруч з малюком, залежить, як він переживе цей період. Надмірне відчуття страху виникає з різних причин. Сьогодні розглянемо декілька з них. Одна из причин возникновения детского страха – это гиперопека. Причем это больше касается детей, которые растут и живут в городе. А батькам и справді слід замислитись, адже наша надмірна тривожність може суттєво нашкодити дитині. Когда, например, ребенок сам боится идти в школу, да, или потому что есть реальная опасность, что что-то с ним может случиться по дороге в школу, если ребенок далеко живет от школы. И очень часто эти реальные опасности, как нам кажется, взрослым, на самом деле они не всегда такие есть, но они в наших мозгах сидят, и мы невольно передаем детям эти страхи. Страхи можуть виникати і внаслідок того, що ви мало спілкуєтесь з дитиною. Адже тоді дитина шукає його де-інде. Найчастіше знаходить в сучасних гаджетах. Ми ж не завжди можемо проконтролювати, які комп'ютерні ігри грає ребенок, які телевізійні передачі він смотрить і взагалі, о чому він думає і що його інтересує. Ще однією причиною дитячих страхів є малорухливий спосіб життя.
что очень много детей недополучают необходимой физической активности, соответственно, их возрасту. То есть они не гуляют, не играют на улице, они не играют, не занимаются в спортивных секциях. Они очень много сидят, они ведут такой больше малоподвижный образ жизни, а это тоже может быть причиной возникновения каких-то детских страхов. Також страхи виникають, коли мама в сім'ї лідер. То есть она всех строит, она всем управляет, она все контролирует. Вот если мама ведет себя подобным образом, это очень большая вероятность того, что у ребенка будет возникновение детского страха, потому что мама для ребенка – это как раз тот человек, который дает защиту и дает любовь, и дает возможность прибежать в любой момент, там, да, безопасность. Страхи у дитини виникають і коли в домі напружена емоційна атмосфера. Когда очень часто родители позволяют себе ругаться в присутствии ребенка, да, обсуждать какие-то проблемы, которые совершенно не нужно знать ребенку. То есть они ему не принесут никакого развития, а принесут только вред. Но тем не менее родители очень часто забывают, что дети имеют такую интересную особенность слышать абсолютно все и запоминать очень многое из того, что говорят взрослые. Также причиной возникновения детских страхов может быть развод родителей. Ну, не может быть, а, как правило, всегда бывает. Именно развод родителей – это причина возникновения многих страхов у ребенка.